Глава 31. На Воробйових горах від не залишилося й сліду, і через усе місто перекинулася яскрава райдуга. На горі віднілися чорні силуети Воланда, коров'єва і бегемота, які сиділи на чорних конях і дивилися на сонце, що ламалося у тисячі вікон. У повітрі зашуміло і вилетів азазело, у хвості плащу якого летіли майстери Маргарита. Вони приєдналися до почту Воланда. Якийсь час стояли мовчки, потім Воланд велів прощатися. Майстер підбіг до прірви і подивився на місто, адже він залишав його тепер назавжди, а до цього треба звикнути. Бегемот попросив у Воланда дозволу свиснути на прощання. Той зауважив, що це може налякати даму. Але Маргарита й сама просила його про це, бо перед дорогу їй стало сумно. Вона навіть боїться, що все може скінчитися сльозами, то нехай розсмішить бегемот. Бегемот свиснув з дерев посипалися сухі гілки, зграя ворон знеслася у небо. На річному пароплавчику у пасажирів знесло кілька капелюхів. Коров'їв зауважив, що свиснуто так собі, середньо, і попросив дозволу теж свиснути. Волон суворо відповів, щоб тільки без ушкоджень. Коров'їв свиснув. Маргарита свисту не чула, а побачила тільки, як її кінь відлетів сажнів на десять. Поруч вирвала старий дуб, а річний пароплавчик з неушкодженими пасажирами викинула на берег. Майстра злякав цей свист, і він. Кинувся до тих, хто чекав на нього. Воланд запитав, чи прощання відбулося. Майстер подивився сміливо в очі Воланду і сказав, що все вже відбулося. Тоді Воланд страшним голосом крикнув Пора. Коні понеслися, чорний плащ Воланда накрив усю кавалькаду.